Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Свята святами, відрядження відрядженнями, а нам таки пора вже працювати. Отож, із нового випуску Play News, нашого відеодайджесту про ігри і не тільки, ви дізнаєтеся. Про доповнення, якого не було, міграцію розробника звичайного, пошматованого Гітмана і багато іншого. Розповідатимуть про це незмінні ми – Оксана Зорка та Олекса Мельник. Приблизно тиждень тому мережа вибухнула хвилею чуток щодо підготовки сюжетного доповнення для GTA 5. Усе почалося з того, що актор Шон Фонтено, який зіграв всіма улюбленого Франкліна, виклав у своєму інстаграмі фото в костюмі для захоплення руху на тлі постерів з титульними іграми Rockstar. І, звісно ж, геймери вирішили, що актор знімається в нових сюжетних роликах для DLC та буквально засипали питаннями бідних акторів. Але не склалося, як гадалося. Вже за кілька днів факт розробки доповнення цілком і повністю спростував Нед Люк, за образом і подобою якого було створено Майкла Де Санто. Актор зазначив, що DLC не тільки не розробляється зараз, а й мало ймовірно, що вийде в майбутньому, адже всі розробники GTA 5 зараз зайняті GTA Online. Шон досі ніяк не прокоментував своє фото, тож плекатимемо надію і чекатимемо нової інформації. І з початком нового року багато хто хоче змінити своє життя. Люди, які працюють в ігровій індустрії, не виняток. Так, нещодавно стало відомо, що письменник-фантаст Марк Лейдлоу, сценарист Half-Life та Half-Life 2, вирішив після 20 років роботи на Valve покинути компанію дядечка Гейба. Причиною стало просте бажання відпочити та почати клопотатися чимось, що не пов'язане з іграми. Activision теж втрачає в ряди годи важливі кадри, але наразі компанія переймається набором працівників у свою новостворену студію Activision Blizzard Studios, яка буде відповідати за створення фільмів за ігровими ліцензіями. У команді студії вже є колишній віце-президент з корпоративної стратегії The Walt Disney Company Нік Ван Дайк, який буде одним із двох керівників студії. Другим керівником стане кінопродюсер Стейсі Шер, у якої за плечима 20-річний досвід продюсування серіалів та художніх фільмів. Також вона тісно співпрацювала з такими іменитими режисерами, як Квентін Тарантіно та Стівен Спілберг. На її рахунку продюсування таких фільмів, як «Мерзенна вісімка», «Джанго звільнений», «Кримінальне чтиво», «У пустелі смерті» та «Гатака». На тлі усього цього малозначним є той факт, що після 15 років роботи стіни Rockstar North покидає продюсер всіх ігор серії GTA, починаючи з третьої частини, Леслі Бензіс. Співпраця Леслі з Rockstar бере свій початок з далекого 1999 року. За цей тривалий час Бензіс приклав руку не лише до серії GTA, але й до таких чудових ігор, як Red Dead Redemption, LA Noire та Max Payne 3. Посаду іменитого продюсера займуть Аарон Гарбут та Роб Нельсон, які раніше працювали арт-директорами всіх великих проєктів компанії. Високосний рік також приніс зміни у стіни Crystal Dynamics. Студію покинув творчий керівник Брайан Гортон. Саме під його наглядом вийшла Tomb Raider у 2013-му і нещодавно Rise of the Tomb Raider. Довго шукати роботу пану Гортону не довелося. Його пригорнула до себе каліфорнійська студія Infinity Ward. І тепер Брайан керуватиме розробкою наступної Call of Duty, яка, враховуючи трирічний цикл розробки всіх ігор серії, повинна вийти у 2016-му. –
Щороку розробники та видавці стають дедалі жадібнішими. Величезні цінники, купа 15-хвилинних DLC та монетизація скрізь, де її лиш можна втулити. Згадати хоча б епічних масштабів фіаско Overkill Software з їхніми чорними доповненнями до Payday 2. Їм вдалося споганити гру одним кліком миші та спустити на себе натовп розлючених геймерів. Але гірше за жадібних розробників – ліниві розробники, бо ці зроблять все, аби якомога менше працювати і отримувати за це якомога більше грошей. Так і у Interactive, котрі не встигли закінчити та довести до ладу нового Гітмена, вирішили, що це не стане на заваді. Можна ж зробити забавку епізодичною. Це так просто! Тож у день релізу ми зможемо насолодитися тільки першими двома рівнями – коротким прологом та відрядженням до Парижу. А решта виходитимуть маленькими порціями протягом року. В першому сезоні нас чекають сонячна Італія, Марокко, Таїланд, США та Японія. У перервах між виходом рівнів розробники проводитимуть щотижневі заходи та випускатимуть запланований додатковий контент. І обіцяють, що гравцям не доведеться сумувати. Цінники не зазнали особливих змін. Стартовий пакет коштуватиме 15 зеленясиків, а кожна наступна локація обійдеться обідраним до нитки геймерам у $10. Ціна повного комплекту – $60. Тобто нам дають унікальну можливість купити гру, яка ще не дороблена навіть наполовину і виглядає як альфа-версія, що її зазвичай представляють на виставках за рік до прем'єри. Але сподіватимемося, що карт-бланш, підписаний тисячами геймерів, дозволить IO Interactive випустити дійсно високоякісну забавку. Репер Snoop Dogg записав гнівне звернення до босів Microsoft, у якому з типовою для людей його професії красномовністю розповів про свої враження від користування Xbox One, зокрема про постійні проблеми з під'єднанням до серверів та пригрозив перейти на PlayStation. Наївний думає, що на цьому всі проблеми закінчаться. Ну, хай щастить. За кілька днів розпочнеться бета-тестування онлайнового шутера в постапокаліптичному світі Tom Clancy's The Division. 28 січня спробувати гру та перевірити, як розробники виконують свої обіцянки, зможуть усі володарі Xbox One, а на наступний день до них приєднаються гравці з PS4 та персональними комп'ютерами. Доступ до гри надається всього лише до закінчення місяця, та цього цілком вистачить, аби отримати купу нових подробиць та оцінити, наскільки гра відповідає завищеним до стелі очікуванням. Ubisoft вирішили урізноманітнити будні своїх прихильників та влаштовують конкурс, приурочений до виходу Far Cry Primal. Переможцеві дістанеться... Та-дам! Вікенд у справжнісінькій первісній печері на краю світу. Кам'яне ложе, добування вогню з допомогою кременю, нелюдські умови – це все змусить вас відчути себе кроманьйонцем у доісторичному часі. Єдине питання – навіщо? Нам так подобалися конкурси з DLC та іншими цяцьками. З нагоди початку нового сезону в адреналіновій Rocket League розробники з Psyonix випустять оновлення до своєї гри, яке принесе унікальні винагороди та розділення всіх предметів у грі на категорії рідкісності. Рідкісними винагородами стануть бронзові, срібні, золоті та платинові корони. Точної дати релізу оновлення поки що немає, але відомо, що воно вийде у лютому, можливо, в той самий час, що і реліз версії гри для Xbox One. 19 січня розпочався продаж спеціальної коробкової версії Life is Strange. Одним із найвагоміших плюсів став фільм про створення гри, який складається із 9 епізодів загальною тривалістю приблизно в 1 годину. Але Square Enix вирішила не обділяти володарів цифрових копій гри і надала доступ до фільму всім, хто придбав гру в Steam та Xbox Live. Продажі нової Star Wars Battlefront від DICE упевнено перевалили за позначку в 13 мільйонів. Але чи отримали ми гру, на яку чекали вже давно? Відповідь на це питання можна знайти, переглянувши відеозапис та скріншоти ігроладу Star Wars Battlefront 3, розробка якої була скасована, коли гра була вже майже готова. Протягом кількох років у мережі з'являються нові подробиці цієї гри. І ось стався ще один витік. Цього разу в мережу злили ранню версію гри для Xbox 360 з усіма багами, фрізами та іншими проблемами. Але одразу відчувається, що скасовано було величезний проєкт, який, на перший погляд, на голову вищий за свою реінкарнацію 2015 року. Але так це чи ні, ми ніколи не дізнаємося. Зйомки екранізації Assassin's Creed закінчено. Про це повідомив працівник Ubisoft Азазія Аймару у своєму твіттері. Остання сцена була відзнята 15 січня.
січня, після чого було зроблено групове фото з учасниками зйомок, яке й було прикріплено до твіту Аймара. Paradox Interactive анонсували атмосферне доповнення Snowfall для містобудівної стратегії Cities Skylines. Судячи зі скріншотів та короткого вступного відео, головною особливістю DLC буде сніг, що падатиме з різною інтенсивністю на різних ділянках міста. Окрім атмосферних опадів, з'являться нові інструменти та об'єкти, пов'язані з чисткою міста від снігу. Плюс 5 до атмосферності. У офіційній спільноті Steam з'явилася інформація про те, що реліз Metal Gear Solid Online на персональних комп'ютерах після невдалого бета-тестування минулого тижня все ж відбудеться. Щасливі власники Phantom Pain могтимуть під'єднатися до серверів та випробувати себе в сутичках проти гравців з усього світу. Warner Brothers анонсували Mortal Kombat XL. Повне видання найвідомішого файтингу планети, до якого увійде весь додатковий контент, випущений раніше. Вже 4 березня всі власники консолей зможуть придбати комплект у двох версіях – цифровій та коробковій. Дата виходу для ПК поки що невідома. Розробники Elite Dangerous розповіли про кількість проданих копій гри. Так, за рік і 3 місяці забавку придбали 1,4 мільйони геймерів, що геть немало, враховуючи цінник. Студія-розробник 505 Games святкує своє 10-річчя. За цей час студія працювала над такими проектами, як Terraria, Payday та Adrift. Але тільки у співпраці, не мала власного самостійного проєкту. У зв'язку з чим президент студії Ян Гов заявив, що співпраця з іншими компаніями продовжиться, але при нагоді команда 505 Games візьметься за новий проєкт. Такий момент, схоже, вже настав. Пан Гов розповів, що в найближчі кілька тижнів буде анонсовано новий проєкт студії. Оце й усе важливе за крайні 2 тижні. Для вас балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писали Сашко Сікорський та Олександр Рябий. А монтував неперевершений Богдан Зіновий. Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, підказуйте, які новини ви хотіли би побачити у наступних випусках. Заходьте потеревенити в наших соціалках, тицькайте кнопочку «Допомогти проєкту» і затямте. Усі ми приречені на поразку, але тільки найсильніші з нас не бояться починати рівень заново.